Екскурсію бібліотекою, майстер-класи і подарунки влаштували для вихованців двох будинків сімейного типу у Кропивницькому. Організували свято обласна бібліотека імені Чижевського та благодійники. 19 дітей різного віку вчилися малювати 3D-ручкою. Працівники книгозбірні розказали та показали, як вивчити іноземні мови за допомогою інтерактивної дошки. Також діти власноруч декорували екоторбинки за допомогою фарб та виготовляли закладки для книг. На завершення дві сім'ї від благодійників та бібліотеки отримали подарунки – цукерки, горнятка, екосумки та мікрохвильові печі. І я сподіваюся сьогодні, що всі, хто сьогодні прийшов до бібліотеки, стане читачами бібліотеки. Тому що на сьогодні всі бібліотеки, мабуть, а їх 578 в нашій області, і всі намагаються сьогодні стати культурними центрами, інформаційними центрами, центрами культурного дозвілля.